по приватному підприємству в Малокатеринівці, що за 20 кілометрів від Запоріжжя, росіяни гатили двічі за день. Місцеві розповідають, вибухи були аж такими потужними, що здригалися будинки, розташовані на великій відстані від місця прильоту. Воно як дало? Ой, я злякалась. Да? А що робити? Дочь говорить, що там у тебе на городі нормально? Я говорю, так як будто я не виходила ще. А вийшла на вулицю, а там така туча чорна йде туди. Вже відомо, що росіяни били по Малокатеринівці ракетами оперативно-тактичного комплексу «Іскандер-К». Це потужні боєприпаси з вагою бойової частини близько півтонни. Внаслідок атаки троє людей, які перебували на підприємстві, поранені уламками скла, яке посипалося від вибухової хвилі. Їх доправили до лікарні. Складські та виробничі приміщення зруйновані майже вщент. Можна сказати, що підприємства повністю нема, воно зруйноване. Дуже постраждало багато техніки, постраждали всі ангари, їх немає. І було три людини, які отримали поранення. Одна людина, яка була на чергуванні, його трішки привалило, вдалося його витягти з-під цих завалів, але така легка контузія є. І двоє отримали поранення від порізів склом. Малокатеринівку росіяни обстрілюють вже вп'яте. Гатять прицільно як по будинках місцевих жителів, так і по сільгосппідприємствах. Жодного військового об'єкту на території або поряд із підприємством немає, запевняє староста села. Тож ворог намагається завдати максимальної шкоди саме цивільній інфраструктурі. Перше було підприємство гарне. Це були робочі місця. Люди отримували заробітну плату. Зараз, звісно, це були податки в громаду хороші. Звісно, що тепер люди втрачать і свої робочі місця, і доход громада теж втратив. Рівняти її з землею окупанти продовжують міста Оріхів та Гуляйполе. Окрім артилерії, застосовують керовані авіабомби. Можете подивитися, як тут сьогодні пролетіло моментально, грубо воно. Тетяна, жителька Гуляйполя, показує, що залишилося від її будинку після останнього авіаудару. Разом із чоловіком врятувалися дивом. А чоловік сів обідати. Якраз так і це случилося. Оце ви повністю дивіться. Оце повністю все. Хорошо ж він нагнувся. Воно пролетіло туди. Оце все оце вилетіло. Я вже не знаю. В Оріхові та Гуляйполі не залишилося жодної вцілілої будівлі. Однак ворог продовжує обстрілювати ці населені пункти щодня. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.